втік з місця злочину. Поліція оголосила план «Сирена» для розшуку вбивці. За попередньою інформацією, правоохоронці встановили, що до автомобіля ВАЗ під'їхала «Хонда», з вікна якої пролунав постріл з мисливської рушниці. Куля потрапила у чоловіка, який сидів на пасажирському кріслі «Лади». Від завданих поранень постраждалий помер ще до приїзду медиків. Померлий виявився мешканцем Подільська. А ось правопорушник на іномарці втік з місця події. Обставини з'ясовують правоохоронці.